Фінансування закладів професійно-технічної освіти на Тернопільщині під загрозою. Утримання училищ та коледжів цьогоріч лягає на плечі місцевих бюджетів. А передачу майнових комплексів не прописали. Майно залишилося у держави, а ось кошти на його утримання – проблема місцевої влади, яка не справляється з такими витратами. За минулий місяць міським радам допомогли коштами з області, але що буде далі, прогнозувати ніхто не береться. А в подальшому, звичайно, місто Тернополь хотіло би, щоб їм передали в управління професійно-технічні навчальні заклади разом із майном, студентами, викладачами і з усіма іншими. Ну, це є, в принципі, закономірно, це нормально. Щоб фінансувати, треба ним володіти. Так, хто фінансує, той і володіє. І тут є питання ще щодо фінансування дітей, які навчаються, які проживають в місті Тернополь. Міський голова ставить і так питання доволі категорично. І діти, які проживають у сільській місцевості. І я думаю, що тут єдиний вихід – це співфінансування із обласного бюджету, із міського бюджету. Я думаю, що формула відповідно буде знайдена. Не без того, щоб і з державного бюджету не фінансувалася, на мій погляд, обов'язково мала би фінансуватися загальноосвітня підготовка у професійно-технічних навчальних закладах.